Батько робив все сам. Це і економія, тому що грошей не було. І він вплоть до того, що там, я не знаю, все, фундамент, ми камені з сестрою закладали, ми набирали камінь з городу і подавали батькові, щоб він заливав бетон, фундамент. Він, звичайно, спостерігав, він розумів, що ми все ж таки дівчата, але працювали ми не як дівчата. Після школи ми переодягалися в ці трико і камон. Тобто ми жили спочатку в сарайчик такий невеликий, там був піч стара, ну таке дуже жахлива була там вся історія. Але ми якби всю школу, потім там в училище, коли я вже навчалась, приїжджали, все одно от якось будували. Цей будинок, в якому вони жили, в якому ми виросли, вони будували 25 років. Це не те, що будинок, знаєш, як спадок, як там, не знаю, прийшов, купив, клас. Це реально просто по камінчику.